Radio 3, Center, Josef Ivan, Uliana Radio 3, Juga, Alena Maria. 5-9-20, Микола Ганнюка, на приймані. Да, прийнято, Микола Васильович, Уліана Радіо 3, Жуга, Алена Марія, для вас, Уліана Радіо 3, Санкер, Йосип Іван. Доброго вечора, доброго здоров'я, рад чути, гучно чую. 5-9-25 до 28, вибігає ваша станція, Григорій Вербієв. Благодарю. Чудово прийде, час також до 30-10-25-30, так ось показував весь метр. УР-3, центр Йосип Іван, УР-3, Жуга, Алена Марія. Питань немає і 73 ведучі. Так, Гриша, може буде питання, до нас якесь послухаємо уважно. Ні, запитань немає, дякую, що ви сподіваєте, вам хорошого.